28 лютого комісарка Ради Європи з прав людини Дуня Міятович відвідала Меджліс кримсько-татарського народу. Представники Меджлісу детальніше розповіли про ситуацію в тимчасово окупованому Криму, зокрема про мобілізацію кримських татар з боку Росії та їх спротив, незважаючи на переслідування. Росія, вот такая тенденция, она очень пристрастно относится к крымским татарам. Somehow Russia is extremely biased against the Crimean Tatars. Даже вот военнопленные, у нас есть работы, комиссии, которые работают, мы составляем списки своих в обмен на русских And военнопленных. apart from many things, we also work on the lists for exchange, prisoner exchange. Русская сторона неизменно всегда вычеркивает крымскую So the татарскую. Russians would always cross the Crimean Tatars from those lists for exchange. Там сейчас из политзаключенных, которые арестованы в Крыму, где-то, наверное, 75-80% крымские татары. Speaking about the total number of political prisoners in Crimea, I'd say between 75 to 80% are Crimean Tatars. Хотя крымские татары составляют всего 13% населения полуострова. В свою чергу Дуня Міятович зазначила про важливість зустрічі з представницьким органом кримських татар. Наразі євросекретарка збирає і фіксує порушення прав корінного кримсько-татарського народу з боку окупаційної влади Криму. Презентація спеціальної доповіді планується на квітень 2023 року.